8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Питання усунення Олексія Савченка від виконання обов'язків голови Миколаївської облдержадміністрації у зв'язку із самогубством Владислава Волошина обговорили і на черговому засіданні громадської ради. Заяву адресували президенту України та представникам вищих органів виконавчої влади. Окрім вимоги відсторонити Олексія Савченка від виконання службових обов'язків, активісти звертаються із проханням організувати незалежне розслідування причин самогубства Владислава Волошина та зібрати спеціальну комісію із залученням журналістів. Оскільки є конфлікт інтересів силових структур Миколаївської області, то нехай цим займається вища інстанція досудового слідства. Нічого тут, ми нікого зараз не звинуватили, ми не суд, не слідство, ми не слідчий орган. Тому нехай цим займаються ті, кому положено цим займатися. Тому ми виступили з цією заявою. Все. На засіданні були присутні 17 членів громадської ради із 35. Всі вони підтримали заяву, але така кількість учасників не становить кворуму, тож легітимність цього рішення під сумнівом. Та активісти налаштовані рішуче і у будь-якому випадку планують донести своє звернення до адресатів. Вікторія Чернявська, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. Позиції, в якому вигляді буде вже... На мить відчути себе справжніми поліцейськими, примірити шолом чи бронежилет, потримати в руках справжню зброю, дізнатися спектр роботи правоохоронців і отримати поради про особисту безпеку змогли учні Веснянської загальноосвітньої школи. На зустріч з дітьми приїхали спецпризначенці, патрульні та вибутехніки. Спілкування правоохоронців зі школярами розпочалось із пізнавальної лекції. Співробітниці управління патрульної поліції Миколаївської області розповіли дітям, що потрібно робити, якщо вони знайдуть чужі речі, як поводитись з однолітками та чи варто спілкуватись з незнайомими людьми. Всі ці повчальні історії відпрацювали в ігровій формі. Показали, як зловмисники можуть скористатись дитячою наївністю. Тож учні засвоїли, ні в якому разі не можна піддаватись на вмовляння сторонніх осіб та нікуди не йти разом з ними. Києва він двері мені не відчиняє, а ти як дівчинка, він тобі відчинить. Ходімо зі мною. Щоб познайомити учнів з роботи спецпризначенців та вибутехніків, поліцейські влаштували для них показову виставку спецзасобів та озброєння. Кожен мав змогу приміряти шолом або бронежилет, потримати у руках щит, пістолет, гвинтівку, гранату та зробити фото на згадку. Дітям настільки сподобалось, що деякі з них запевнили, що в майбутньому працюватимуть в поліції та відважно захищатимуть людей від злочинців. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Підприємці малого та середнього бізнесу тепер зможуть простіше та ефективніше переймати досвід своїх європейських колег. У Миколаєві в рамках всеукраїнського проєкту «Team Europe» бізнесменам представили 9 експертів, які в подальшому будуть координувати міжнародну співпрацю. «Team Europe» – це проєкт Євросоюзу, який має на меті надавати інформацію щодо можливостей євроінтеграції. Миколаїв став 5-м містом України, що долучився до цієї співпраці. В кожному регіоні організатори програми залучають команду експертів. Про це розповів співробітник представництва ЄС в Україні під час засідання круглого столу. «Зараз ми спільно з місцевими експертами в Миколаєві створюємо команду експертів «Team Europe», которая, в принципе, поможет для города и для бизнеса города, для громадных организаций, для университетов, в принципе. Основна задача експертів – допомагати в адаптації підприємницької діяльності місцевих бізнесменів до європейських стандартів. Для нас, як для членов команды Team Europe, ну, ключевая мотивация в том, чтобы сделать Николаев, Николаевскую область ближе к Европе, дать возможность большему количеству европейских партнеров работать с Николаевом. Окрім підприємців, у засіданні взяли участь співробітники банківської сфери, представники громадських організацій тощо. Данное мероприятие, к сожалению, их как раз вот и не хватает, я думаю, в Николаеве. Они очень эффективны. У миколаївській команді із 9 експертів кожен має свою профільну орієнтацію – від сфери безпеки підприємництва до міжнародного інвестиційного менеджменту. Шляхи вдосконалення бізнес-проєктів планують обговорювати під час подальших засідань. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід у 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.